абсолютно антиконституційна. Це обмеження прав українського парламенту на контроль за діяльністю Генерального прокурора. Я переконаний, що ця пропозиція не знайде підтримки в залі Верховної Ради, бо ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і президент, коли пропонує позбавити парламент права висловлювати недовіру Генеральному прокурору, і водночас пропонується норма, що Генеральний прокурор призначається і звільняється з посади президентом України, це означає, що ми матимемо реально не Генерального прокурора, за яким народні депутати, як представники народу, можуть хоча б контролювати хоч наскільки його діяльність, а матимемо Генерального прокурора, який буде виконувати політичні замовлення того, хто обіймає президентську посаду. Саме тому ми не підтримуватимемо цю ініціативу. Крім того, пропонується з 5 до 6 років збільшити термін повноважень генерального прокурора. Чому пожиттєво не призначати генерального прокурора за такою логікою? Проект змін, який запропонований, там не тільки про призначення генпрокурора йдеться, а й так звана реформа судочинства. Насправді там немає реформи судочинства, там немає ключового того, що вимагає радикальна партія, це звільнення всіх суддів. Це єдина реальна реформа судочинства. Коли ми ознайомилися з тим проєктом, який подав президент, там консервація судової системи. Тобто, насправді, проєкт змін до Конституції, він не відповідає на питання людей про необхідність проведення радикальної судової реформи, радикальної реформи прокуратури. Цей проєкт переслідує одну мету – перетягування владних повноважень від парламенту до президента. Тобто, кажучи іншими словами, це спроба узурпації влади. Це те саме, що в 2010 році робив Янукович, коли його в 2009 році обрали під одні повноваження, він у 2010 році через Конституційний суд, скасувавши Конституцію, набув повноважень, на які його не обирали. Те саме зараз робить нинішній президент України Петро Олексійович Порошенко. Він намагається перебрати на себе повноваження, яких у нього не було, коли люди за нього голосували 25 травня 2014 року. Тому, коли президент хоче отримати додаткові повноваження, то, будь ласка, нехай йде на вибори чи референдум, нехай народ надасть ці додаткові повноваження, це єдиний конституційний спосіб. Коли людина, котра обійняла президентську посаду під одні повноваження, сьогодні намагається здобути чи у різні способи додаткові повноваження, значить під ці додаткові повноваження мають бути дострокові президентські вибори. Наша фракція не підтримуватиме законопроект. Це не реформа прокуратури, це не реформа судів, це імітація, чергова імітація, як і все, що демонструє нинішня влада. Це перетягування владних повноважень від парламенту до президента. Реально люди не отримають незалежного, чесного, об'єктивного правосуддя не отримають, чесної, незалежної прокуратури не отримають. Президент хоче отримати залежну прокуратуру, залежні суди від нього персонально.